Ярослав Колесник – новопризначений очільник Національної поліції Закарпаття. Полковник поліції до цього був заступником керівника та начальником кримінальної поліції головного управління в Київській області. Аби познайомитися з журналістами краю, організували брифінг. Тиждень, як я очолюю Закарпаття, за цей тиждень я познайомився з особовим складом, а це десь 2400 особового складу працівників. З керівництвом області бачу, є тут ряд проблемних питань. Вже з деякими навіть громадськими активістами, яких тут є певний перелік питань, зустрічався, вислухав їх. Були вже певні провадження на заслуханні. Оприділили ми ряд задач, які потрібно в першу чергу нам співпрацювати. Поліцейський офіцер громади – один з пріоритетних проєктів, що буде запроваджено у Закарпатті. У цьому році ми максимально зайшли в кожен куточок віддалений, щоб там був присутність поліцейського. Для чого? Для безпеки. У нас зараз є там три ОТГ, які з нами співпрацюють. Це вже там близько 40 тисяч населення, вони обслуговують поліцейські. Це дуже приємно. Ми в цьому році заплановано розширення максимально, щоб ми до кожного куточка дальнього був поліцейський, який є в громаді, і всі питання він вирішував оперативно. Також серед основних завдань – вдосконалення проєкту «Безпека Закарпаття» по відеокамерам. Наразі у краї 316 камер, що забезпечують розкриття злочинів. У планах – збільшення їх кількості, адже залишаються райони, де відсутнє відеоспостереження взагалі. Боротьба з наркоманією. Тут я бачу проблемні питання. Ми вже за цей тиждень ряд наркозбувачів ми затримали, вже закрили їх до ізолятора тимчасового тримання, по деяким навіть суд вже обрав міру запобіжного заходу. Працюємо ми в цьому напрямку постійно, ставляться завдання в нас, залучили ми департамент до цього по боротьбі з наркозлочинами. Будемо проводити спільні рейди, тобто максимально будемо перекривати, щоб викорінити на Закарпатті наркозлочині. Це один із пріоритетних напрямків. Ярослав Колесник запевнив журналістів у співпраці на засадах відкритості, прозорості та партнерства. Для інформації, попередній начальник Нацполіції Закарпаття Олександр Шляховський зараз очолює головне управління у Львівській області.